Цьогорічний фестиваль тривав 5 днів поспіль. 14 різьбярів з усієї України не тільки змагались між собою за першість. В програмі заходу був і майстер-клас для початківців. Василь Шемет займається різьбярством з дитинства, а сьогодні допомагає своєму молодому колезі створити скульптуру «Опришка». Треба зберегти от текстуру самого, текстуру конепластику зберегти, хороше. Саму ту, от, природа сама показує. От такі є ці нарости, а там вже фантазія додається, вже що там до того. Ну, і так якраз воно вписується в обшит той, поєднано, що природа створила, і плюс людина додала. Олександр тільки рік займається різьбярством, але вже робить впевнені кроки. Я хочу зобразити опришка. Він йде в дорогу і перечекав дощ під деревом. Втретє поспіль змагання відбуваються на території Великобичківського ліцею. З моменту започаткування фестивалю територія навчального закладу зібрала неймовірну колекцію витворів давнього гуцульського мистецтва. Ці роботи досконалі, вони мають свій мистецький задум, вони передають емоції, враження. Ну, а найбільша зміна – це позитив. Позитив, який поселився в нашій алеї, позитив поселився в душах дітей. Діти надзвичайно захопливо сприймають благоустрій території, вони доглядають за фігурами. Ми обробляли фігури вже 2 рази, і вони гарно збереглися, адже багато фігур, які є на корені, вони працюють і потребують постійного догляду. Народилась ідея свята 3 роки тому. Один з її авторів розповідає про унікальність цього проєкту. Саме на Рахівщині, саме на початку Гуцульщини, в селищі Великий Бичків. Єдина в Європі, але, думаю, наразі після завершення цих скульптур у світі свого роду алея різьби, де ми маємо на корені більше 30-40, навіть до 40 фігур, окремо бетоні, тому що всі ці фігури, що ви бачите, вони будуть перенесені, щоб турист, який проїжджає, міг бачити і пройтися алею. Тематика робіт всі надихнені тим, що тут була школа-інтернат. Ви бачите, і ангел з дитиною, і діти притулені до руки, і гуцули, що охороняють, і матінка природа. Битва різьбярів об'єднала разом справжніх знавців давнього ремесла з багатьох регіонів України. Яскравими представниками таких талановитих людей є наші гості, які приїхали із Прикарпаття, приїхали з Львівщини, приїхали з Одещини, ну і, звичайно, Вічкова і Закарпаття. Я би хотів побажати всім вам, шановні різьбярі, щоб Бог беріг Україну, беріг ваш талант, беріг ваші сім'ї. І я думаю, що ви ще не один раз покажете своє мистецтво на нашій бичківській землі.